Записник «Акцент» із серії «Партнер» призначений для тих, хто цінує класичний діловий дизайн і максимальну функціональність. Нотатник має тверде переплетення з бум-вінілу, завдяки чому навіть через тривалий час зберігає акуратний і показний вигляд. Всередині 96 аркушів з якісного паперу благородного кремового відтінку, що забезпечує комфортне писання. Аркуші у крапку. Зручно робити будь-які записи, малювати та креслити. Є фіксувальна гумка, петля для ручки або олівця, закладка та кишеня для зберігання карток, чеків та інших дрібниць. Нотатник «Акцент Партнер» підходить для записів, планування та будь-яких ділових і творчих завдань.